20:30 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Сергій Барашевський. Далі у випуску розповімо про головні події вівторка, 14 квітня, зокрема про таке. На Львівщині 8 закладів розглядають як місця для обсервації людей. Вони проходять останні етапи підготовки, запуску, бо багато з них були законсервовані на зимовий період або на період карантину. В них не було, вони не функціонували. Швидкі тести на коронавірус, які продають у львівських аптеках, не дають 100% результату. Будь-який тест, експрес-тест, він має умовну достовірність, умовну правдивість. У Львові започаткували акцію «Спорт на балконі». Заняття на балконі, свіже повітря надають бадьорість. Тобто вже не важливо, з яким настроєм я туди зайшла, але вийшла я звідти однозначно бадьорішою і готовішою до повсякденних робіт. Ще 13 людей звернулись сьогодні до лікарів із підозрою на коронавірус. Це пацієнти зі Львова та Городка. Такі дані станом на 16:30. Як повідомила головна епідеміологиня Львівщини Наталія Тімко, зараз на лікуванні в обласній інфекційній лікарні перебувають 86 людей. У 18 пацієнтів стан важкий, троє підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Станом на зараз на Львівщині із підозрою на коронавірус є 113 людей у 136. Шести з них – позитивний результат тесту на COVID-19. 5 людей померли, 7 перебувають на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії, 6 пацієнтів одужали. 8 різних закладів розглядають як місця для обсервації людей на Львівщині. Про це розповів керівник обласного департаменту охорони здоров'я Андрій Васько. Усі вони зараз на етапах підготовки до прийому потенційних хворих на коронавірус. Більше про це далі у нашому сюжеті. Це відео за 27 березня. На пункті пропуску Краківець-Корчова черги українців, які з Польщі хочуть потрапити додому. За словами прес-секретарки Мостицького прикордонного загону Маргарити Вершиніної, того дня пропустили утричі більше людей, аніж зазвичай. Люди підписували згоди про самоізоляцію. Зараз черг немає. За минулу добу через державний кордон в пункті пропуску Краківець пропущено понад 1000 осіб. В порівнянні з попередніми днями спостерігаємо зниження пасажиропотоку. 31 березня правоохоронці провели рейд, аби перевірити, чи всі люди, які приїхали з інших країн, дотримуються самоізоляції. Зараз такі перевірки відбуваються кожного дня. Від початку карантину перевірили більше 8000 людей. За порушення правил самоізоляції в нас складено 13 адміністративних протоколів. Поліція проводить по сьогоднішній день всі превентивні заходи, роз'ясувальну роботу. Це колишній обласний протитуберкульозний санаторій у Немирові. Тепер тут реабілітаційне відділення Центру легеневого здоров'я. Воно визначене як місце можливої обсервації. 26 лютого звідси виписали усіх пацієнтів. 28 лютого наказом департаменту охорони здоров'я санаторій визнаний, що як місцем для обсервації контактних осіб з коронавірусом. 1 березня чи 2 березня санаторій як юридична особа припинив своє існування і став структурним підрозділом Центру легеневого здоров'я. Протягом цього часу не було жодних осіб. Протягом цього часу відбувається, власне, що огляди, комісії. Колишній санаторій має власну котельню та очисні споруди. У корпусах вже підготували ось такі палати. Будуть задіяні 2, а можливо й 3 корпуси. Один корпус є резервний, по 48 чоловік в кожному корпусі. Ви самі розумієте, що санаторій протитуберкульозний – це заклад готувався як санаторій. Тобто є по 16 палат, на поверхах є санвузли, душові, але на поверхах. Тобто ні умивальників, ні душових в палатах немає. Керівник обласного департаменту охорони здоров'я Андрій Васько каже, зараз розглядають різні варіанти, де люди будуть проходити обсервацію. На сьогоднішній день у нас є 8 місць потенційно, які ми розглядаємо як такі, де може проводитись обсервація осіб, які повернулися за кордону. Вони проходять останні етапи підготовки.
запуску, бо багато з них були законсервовані на зимовий період або на період карантину, в них не було, вони не функціонували. У нас є різні переліки, є деякі переліки, які стосуються обсервації для медичних працівників, які будуть вахтовим методом працювати на об'єктах медичних. Є заклади для обсервації громадян України, які повертаються за кордону на територію України. Та назви цих 8 закладів в обласній адміністрації поки не називають. Олена Данило, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина. Швидкі тести на COVID-19 можна купити у львівських аптеках. Коштує один такий експрес-тест – 445 гривень. Наші кореспонденти з'ясовували, наскільки ефективним є такий тест та чи можна перевірити себе на коронавірус без допомоги лікарів. Придбати швидкий тест на COVID-19 можна у звичайних аптеках. Він коштує 445 гривень. Зараз на ринку з'явилися українські тести, які кажуть, дійсно показують, якщо є симптоми, то дійсно показують, що людина хвора чи не хвора. До сьогоднішнього дня ми їх не брали, тому що просто не було попиту, ніхто за ними не питав, а вже люди знають, що є в аптеках, вже люди вчора перший випадок був, що нас питали, чи є вже тести, нас же можна придбати в аптеці. Безкоштовно зробити тест на наявність коронавірусу можуть люди, чиї професії зараз у зоні ризику, а саме військові, поліцейські, працівники Державної споживчої служби, прикордонники та медики. Решті рекомендують звертатись до своїх сімейних лікарів. За словами керівниці однієї з міжлікарняних аптек Світлани Заболотні, тести на COVID-19 є. Продають їх тільки лікарням. І для них вони коштують 330 гривень за тест. На 25 тестів йде один буфер. І тому ми не можемо собі дозволити, щоб одна людина купила собі його. Тобто вони повинні закупити 25 тестів в даному випадку. Ціни, на жаль, на даний момент такої немає. І ми відпускаємо повністю на лікарняні заклади. Це є в нас і обласного забезпечення, і районного. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Андрія Васька, зараз на Львівщині є 30 тисяч безкоштовних тестів. Якщо швидкий тест, який ви придбали в аптеці, показав позитивний результат, то обов'язково потрібно повідомити медиків, і вас скерують до лабораторії. Будь-який тест, експрес-тест, він має умовну достовірність, умовну правдивість, але потрібно розуміти, що при вираженій клініці, при високій температурі, розгорнутій клініці коронавірусної інфекції, в більшості випадків він спрацьовує як позитивний. А наявність позитивного експрес-тесту в більшості випадків також підтверджується ПЛР-діагностикою. Бо ми кожен позитивний експрес-тест повинні підтверджувати ПЛР-діагностику. Як повідомили у прес-службі мерії, впродовж вчорашнього дня зробили 534 експрес-тести. З них 6 дали позитивний результат. Сьогодні у Львові та області підтверджено 136 випадків захворювання на коронавірус. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. У львівський слідчий ізолятор передали засоби особистого захисту. Це 500 масок, 400 респіраторів, 200 пар бахіл, а також медичні рукавиці, захисні окуляри та антисептики. У львівському СІЗО кажуть, що такі засоби захисту їм дуже потрібні, адже тут перебувають близько 800 ув'язнених та 300 працівників ізолятора. На сьогоднішній день в установі відбуває покарання понад 800 ув'язнених. Особовий склад складає також понад 300 осіб. На території установи працює багатопрофільна лікарня для ув'язнених та засуджених. Тому засоби захисту у нас потреба є щоденно. Ці установи, які не потребують цього найбільше, так, це є особлива установа, особливо де отримуються в'язні. Тому ми сьогодні зобов'язані допомагати таким установам теж. Він залишив роботу в ІТ, щоби стати режисером. Це історія Дмитра Захоженка, головного режисера Львівського театру «Лесі». Він працював у театрі на Печерську та у Дикому театрі. Навчався режисурі в університеті Карпенка-Карого, а до того 3 роки працював програмістом. Про особливості режисерської професії – далі у сюжеті. Власне, цього сезону ми запустили малу сцену, зробили невеличкий ремонт, пофарбували стіни. Побудували амфітеатр, зробили якесь світло, тож тепер у нас працює також мала сцена.
Про оновлення в театрі Лесі розповідає головний режисер театру Дмитро Захоженко. На цій сцені нещодавно ставили його прем'єру – «Філоктет. Античний рейв». Режисер почав працювати у театрі Лесі у серпні минулого року. До цього працював у Києві – у театрі на Печерську та з Диким театром. Ну, мабуть, найбільше, що мені подобається, і в принципі місто – це в першу чергу люди. І багато в чому театр є такою другою сім'єю, коли всі дуже-дуже рідні, коли за всіма дуже-дуже скучаєш, коли дуже-дуже не вистачає когось і дуже-дуже хочеться прийти в театр, просто посидіти, навіть якщо не можна, страшно і таке інше. А так виглядає робочий кабінет головного режисера театру. Тут створюють проєкти та відбуваються перші читки вистави з акторами. Дмитро розповідає, що у дитинстві не мріяв про театр, а після школи завершив Могилянку з дипломом програміста. Щось я не дуже любив театр. Мені здавалося, що це не надто цікаве мистецтво. І вже дуже-дуже-дуже потім, лише в Києві, я побачив гастролі Мутасеня Крошуса «Ідіот». Вистава тривала 6 годин, навіть 6 з половиною годин. І я пішов на неї 2 дні поспіль. І я подумав, що театр – це може бути супер-супер круто. Після навчання Дмитро 3 роки працював програмістом і паралельно займався в аматорській театральній студії. А потім одного дня я йшов повз Карпенка. Я подумав, якого дідька? Зайшов, а була якраз останній день подачі документів, і я подав документи. І от так сталося. Дмитро розповідає, що робота режисера важча за роботу в офісі. Працюючи програмістом, чоловік мав нормований графік та зручне місце роботи з виглядом на фонтан у дворі. Але він все ж обрав режисуру. Ну, бо є щось важливіше, ніж те, щоб смачно поїсти і добре поспати, мабуть. Ну, але важливо, я нікому не пораджу йти в режисуру, це точно, але якщо воно реально пре, то тут є чому. Наразі, поки театр на карантині, Дмитро проводить репетиції з театром через Zoom та готує онлайн-екскурсію театром Лесі. Олена Данило, Іван Кадусько та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. У Львові викладач університету «Львівська політехніка» започаткував акцію із занять спортом на балконі. Анатолій Ігнатович щоранку разом із сусідами робить фізичні вправи на балконі. Як це виглядає, бачив Єрема Чуйко. Львів'янин Анатолій Ігнатович до карантину двічі на тиждень займався плаванням та щодня їздив на велосипеді. Щоб не втрачати форму, на час карантину Анатолій започаткував акцію «Спорт на балконі». Я, чесно кажучи, досить активно спостерігав за тим, чим займається людство в період карантину. Ну і, зокрема, багато роликів дійсно в соціальних мережах, в Ютубі про те, що італійці співають. Хтось ще щось виходив і робив на балкон. І виникла така думка, чому українці досі стоять у бабіч цих всіх рухів, і ніхто нічого не запропонував, щоб щось таке цікаве започаткувати. Першою до балконної руханки долучилась дівчина Анатолія Наталія. Заняття на балконі, свіже повітря надають як бадьорість. Тобто вже неважливо, з яким настроєм я туди зайшла, але вийшла я звідти однозначно бадьорішою і готовішою до повсякденних робіт. Хоча зараз їх не так багато, а от, власне, заняття на балконі – це є альтернатива наразі залам і прогулянкам. Це все, що в нас можливо зараз виконувати. Тягнем по максимуму. Міняємо на іншу ногу, так само. Разом з Анатолієм та Наталією щоденні 15-хвилинні вправи виконують і сусіди. Ми виконуємо такі вправи, які можна собі дозволити виконувати на балконах, тобто ніяких екстремальних вправ нема. Здебільшого це розтяжки рук, ніг, також присідання, вправи голови на шию, на хребет. От здебільшого це розтяжки, такі легкі вправи. Після фізкультури один одному аплодують, щоб привернути увагу перехожих.
На балконі особливо не розженешся, плюс якісь елементарна техніка безпеки. Тобто тут не пострибаєш, тут не будеш перехилятися за балкон. Тому основна ідея – це розтягнути максимум м'язів, м'язи ніг, м'язи поясу, м'язи верхнього плечового поясу. Тобто базові розтяжки. До акції також долучились відомі спортсмени – Санкар Антон Дукач та борчиня Тетяна Лавренчук. Ярема Чуйко, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на сьогодні. Нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Ми ж побачимося з вами завтра о 17:00. На все добре.